жити, як всі. А я хотів інакшим бути, завжди так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити. А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах коріди, місця щасливих людей. Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність та велику енергію, суворість та доброту. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни. Ваша робота – це не проста праця, а справжнісіньке покликання, до якого треба підходити тільки з відкритим серцем та душею. Дякуємо вам за вашу чесність, мудрість та терпіння. Бажаємо вам щастя, здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне розумне та освічене покоління. З ним вчити! Важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. Дорогі наставники, ви справжні чарівники, які перетворюєте знання на світло. Дякуємо за вашу відданість та любов до справи. Бажаємо здоров'я, щастя та творчих успіхів. З вашим професійним днем!